Меню обідів у загальноосвітніх школах Черкас стало різноманітнішим, визнають і вчителі, і учні. А все завдяки тому, що під час проведення тендерів комісія дослухалась до організаторів харчування і поліпшила раціон школяриків. Як оцінили вони новий розмір порції та ціну обіду, дізнавалась Юлія Норовкова. Аби нагодувати учнів молодших класів, кухарі приходять на роботу о 6:30 ранку. Кажуть, нарікань від батьків та школярів на погану якість страв поки що не чули. Єдина проблема, яка може виникнути – привчити дитину до шкільного раціону. До другий раз батьки приходять, звісно. Які в них найчастіше претензії до вас виникають? Ну, діти погано кушають, от погано там, чи першу страву вдома, можливо, батьки не готують перші страви, не це. Дитина не вміє їсти. Ми перші класи в тім році, ми привчали дітей їсти перші борщі, все. 7,50 – саме стільки коштує обід одного учня на день у Черкаській спеціалізованій школі номер 28. Організатор харчування оновлене меню називає дуже вдалим, адже воно значно різноманітніше, ніж у попередні роки. Сьогодні маленькі школярі куштують борщ, традиційну гарячу, першу страву по середах. По середам у них, це не дуже люблять, середу, бо це оладки з вкусним соусом, там з варенням і так далі, діти це люблять. А три дні у них йде м'ясне і дуже корисні кашки, це гречневая каша, яка на сьогодні дуже дорога, є макарончики, є пшенична кашка, пшенна, ну, я думаю, що і дітям дуже подобається. Наталія – мама першачка. Каже, дуже хвилювалася з приводу харчування, та коли дитина прийшла зі школи задоволена і весела, хвилювання зникло. Як усі мами, дуже хвилювалася про те, щоб моя дитина не була голодна, гарно харчувалася у школі. І, звичайно, пішовши в школу, кожного дня запитую, чи не голодний він, чи смачна їжа у школі. Ну, поки що всі задоволені, я задоволена і дивлюсь на меню, яке є на дверях їдальні, що страви завжди свіжі, і каші, і м'ясні страви, і овочі. Самі ж першачки з задоволенням смакують українським борщем і навіть вже мають улюблені серед широкого асортименту страви. Смачно в школі годують. Смачний борщ. А що ти ще в школі любиш їсти? Ну, люблю хліб, салат. У 28-й школі 1004 школярі. Майже пів тисячі з них – учні молодших класів, які харчуються за бюджетні кошти. Та у зв'язку зі зростанням курсу валюти запланованих грошей до кінця року не вистачить. На харчування учнів початкової школи на 3 роки, відповідно до рамкової угоди, яка затверджується за тендером, виділено 1,5 мільйона коштів. Це приблизно 500 тисяч щороку. Але, на жаль, у цьому році кошти вже закінчуються. Залишилося 17 тисяч на вересень місяць. Це фактично для харчування малозабезпечених та інших категорійних дітей. Решту коштів, наголошує директор, виділять із міського бюджету. А от старшокласники, які раніше харчуються за гроші батьків, меню найрізноманітніше. Ціни варіюються від 5 гривень за страву. Юлія Норовкова, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.